Добрий вечір. В прямому ефірі новини на Суспільному. В студії Оксана Хлібос. Наші кореспонденти підготували випуск новин за день. У ньому ми будемо говорити про таке. Благодійна вистава для дітей з інвалідністю, з родин переселенців та з багатодітних сімей сьогодні відбулась в Херсонському театрі «Ляльок». Херсонський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді провів для дітей святковий захід. Далі про це та інше детальніше. На благодійну виставу запросили сьогодні до Херсонського театру «Ляльок» дітей з інвалідністю, з родин переселенців та з багатодітних сімей. Для малечі показували нову виставу, яку в театрі підготували для цьогорічних новорічних свят. Як це відбувалося? Дивіться далі. Сьогодні організований центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за рахунок коштів міського бюджету. Цей захід проводиться для дітей пільгових категорій. Мабуть, цим заходом ми завершимо цикл новорічних свят для дітей пільгових категорій. Олена Мажура – мати трьох дітей. Каже, такі святкові заходи вони відвідують із радістю. Багатодітна мама, я привела своїх дітей. Я багатодітна мати, привела своїх дітей. Вже не вперше ми тут. Діти завжди щасливі, задоволені, їм дуже подобається. Це радість дітей. Кожний рік, ну, завжди ми ждемо цих свят. Внучка ходить в школу, кожен день заняття. А де тут дітям треба, щоб вони порадувались, повеселились, відвлеклись. Ми прийшли сьогодні з сином Константином, з донькою Іриною. Бажаємо побачити Діда Мороза. Діти готові розповісти йому віршики. І очікуємо феєричне шоу, як і в тому минулому році. Бажаємо їм наснаги і всіх з Новим роком, щоб швидше закінчилась війна на сході та хлопці наші повернулися додому. Вистава називається «Новорічна подорож казками». Вона є новою для херсонських дітлахів, тому що цього року її показують вперше, розповів головний режисер театру «Ляльок» Борис Чуприна. Для вистави зробили нові костюми та оновили декорації. Це подорож по казках, які ми ставили в нашому театрі протягом десь 5-6 років. Тобто це попурі по класичних казках, які ми до кожного новорічного свята готували. А це пригода Аладдіна, Білосніжка, Попелюшка, 4 казки. О, принцесо, це чарівний сон прекрасний. Так би доля моя, і мені тепер це ясно. Я Линку подобається. Дід Мороз. І Дід Мороз. І подарунки. Подарунки. Світлана Гетманченко прийшла на виставу із сином Сашком. Кожного року приходимо, дітям це подобається. Взагалі, таким дітям подобається навпаки з другими дітьми спілкуватися. Тому що, на жаль, в нас мало куди можна з якими дітьми вийти, і про таких дітей мало хто знає. Тому дякую, що нас запросили. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді провів для дітей святковий захід. Кого запросили, бачила наша кореспондентка Світлана Піцан. Всі в місті. Только тихо для начала. Дед Мороз! Дед Мороз! Новорічні свята для дітей, які проживають у гуртожитках по вулиці Комкова, розпочались. Зустрічі з Дідом Морозом та Снігуренькою їм влаштували Херсонський міський центр для сім'ї, дітей та молоді разом із волонтерами. Мені дуже подобається свято. Найбільше мені запам'яталося, коли ми танцювали з Міньйоном. Мені свято дуже сподобалось, але більше Дід Мороз. А що найбільше запам'яталось? Ну, танці
році, коли ми всі разом танцювали. Як розказав директор Херсонського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Антон Єфанов, подібний захід проходитиме і в ляльковому театрі, куди запрошено 200 дітей. Всього планується, що отримають подарунки та побувають на святкових програмах понад 300 дітей Херсона. Дані гуртожитки, які у нас тут знаходяться, ми їм опікуємося ще з 2015 року. Зараз в них проживає не тільки внутрішньо переміщені особи, в них також проживають сім'ї атошників, в них також проживають сім'ї херсонців, які давно проживають тут. Але у зв'язку з тим, що деякі умови для проживання все ж таки це гуртожитки, потребують з нашого боку, з боку міської влади, додаткової уваги, тому ми вирішили, що потрібно ще додатково виїхати на саме місце та запросити і Діда Мороза, запросити і тих людей, які могли б надати святковий настрій дітям, які проживають тут та рядом у будинках біля цих гуртожитків, і організувати дане свято напередодні Нового року. Настав внимання вас, поїхали! Давайте! Кричіть, ребята, хто на кого? Давайте, що? Що там носиться? Ми проживаємо у складній атмосфері, тут, у гуртожитках. І нам особливо потрібні такі святкові заходи. Ми вдячні тим, хто це влаштував. Це гарне веселе свято для дітей. Всі посміхаються, щасливі. Світлана Піцан, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Великого снігу в Херсоні та області у новорічну ніч не буде. Про це розповів начальник Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрій Кіріяк. Всі якраз чекають новорічного свята, снігу і так далі. Але, на жаль, у цьому році ми не можемо гарантувати вам сніг. Максимум, що ми можемо гарантувати, це мокрий сніг і трошки опадів якраз в новорічну ніч. Ми очікуємо, що десь в другій ночі, то ніч з 31 на 1, у нас будуть незначні опади в вигляді мокрого снігу, дощу. Але вони будуть зовсім незначні, тому температура буде десь в межах 5 градусів тепла. Юрій Кіріяк попередив, у ніч з 31 грудня на 1 січня можлива ожелі. Я хочу звернути увагу автомобілістів на те, що якраз 30-31 грудня ми вночі очікуємо від'ємні температури з можливою ожеледню. Потім 1 і 2 січня в нас тут будуть позитивні температури, і десь 3-4 січня і в подальші дні в січні нічні температури будуть від'ємні, і якраз тоді можливі всі ці негаразди на дорогах. Така погода, як зараз, є типовою для Херсонщини, каже начальник Херсонського обласного центру з гідрометеорології Юрій Кіріяк. Ми зазвичай так Новий рік зустрічаємо. Останній раз, коли було, скажімо так, дуже гарно, сніжно і так далі, це було якраз 14-й рік, коли ми пам'ятали, що 29 грудня випав сніг, доволі значний, навіть автомагістралі були перекриті. І ми святкували, скажімо так, в святковій сніговій обстановці. Без снігу це все ж таки стандартна погода для нашої території. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. А на сьогодні у мене все. Бажаю вам гарного продовження вечора. Більше оперативної інформації дізнавайтеся на нашому сайті Суспільне Медіа та на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон і зберігайте позитивний погляд на речі попри все.